Ще один уривок із Івана, я читаю, не так буде багато текстів. Один уривок, це з 13 розділу від Матвія. Ісус Христос розповідає ряд притч, і ми зачитаємо одну притчу, яку він говорить, і потім на неї дає пояснення. Деколи ми називаємо цю притчу про сіяча, про того, хто вийшов сіяти насіння на полі. Але, ну, можливо, ідейно більш коректно було б назвати цю притчу притчу про 4 види ґрунту. Ця притча ілюструє, можливо, то, що казав брат. Саме важливіше це Євангеліє, це Біблія, яку ми маємо, але є наша відповідальність, як ми на це Слово Боже, яке ми чуємо, читаємо, яка буде наша реакція, як ми будемо його приймати чи не приймати. І ось про це саме ця притча. 13 розділ, вірш 4. І коли сіяв той сіяч, коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та визбирали його. Сіяли вручну, з таким ось розлогим рухом руки, висипав насіння. І коли він висипав, то більшість насіння падало на поле, а деякі впали на узбіччя, на дорогу, яка була затоптана, протоптана. І, звичайно, що воно не могло впасти в ґрунт всередину, а лишилося знаружі. І досить швидко птахи його склювали. І ось пояснення Христа на цю ідею. На землю таку тверду, що насіння не сприймає. Вірш 19. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє. Ось ця затоплена земля – це той, хто чує, а не розуміє. Воно просто впало якби в його вуха, але всередину його розуміння не зайшло. Не розуміє. Приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. Чому воно затоплене? Це серце, цей розум, напевно, гріх не раз пройшовся по нашому життю. І, ну, я думаю, що багато з раз стикалися таким моментом, коли ми щось хочемо комусь донести Слово Боже, а людина дивиться, ніби чує, але ніяк не реагує. Ісус говорить, Євангеліє говорить про те, що для декого проповідь Євангелія – це безумство. Коли говориш, що Божий Син розп'ятий за твої гріхи, і Бог тебе просто так простить, не розуміють. Є люди, які багато раз чули Слово Боже, багато раз читали Слово Боже, багато чули проповідей, але його так і не зрозуміли. У Івана є декілька прикладів, можливо, такі сьогодні згадували Івана Хрестителя. Пам'ятаєте його долю, як Ірод, який любив слухати його проповіді, в кінці кінців дав вказівку, щоб йому голову відрубати. От так любив слухати проповіді, що чи він їх розумів? Безумовно, ні. Тому що ті проповіді десь говорили про його гріх, який він не хотів лишати. У апостола Павла була схожа доля, коли його арештували. І прокуратор, який здійснював судову справу, і в владі якого було його відпустити, 2 роки тримав його під владою, в тюрмі під арештом. І епізодично кликав його до себе і слухав його проповіді. Там є така деталь, сказано, що коли він слухав, спочатку він навіть мав якийсь там страх, що є суд Божий, а потім просто кликав. І з сіллю він думав, а може Павлу надоїло вже сидіти в тюрмі? Бачить, що ніякого виходу немає, він принесе мені взятку. Ось такий був слухач проповіді. Але Ісус говорить, то, що є ці 4 види ґрунту, не для того, щоб просто там сказати, ну я ось такий, мені не доходить, значить я не винуватий. Для того, щоб ми могли своє ставлення змінити, своє серце змінити. І стати тою землею, яка буде родюча для Бога. Тим серцем, яке буде вірним перед Богом. Один приклад. Багато з нас читали книгу Джона Буньяна «Подорож Пілігріма». Це людина, ну, досить відомий серед християн автор. Мало хто знає, що він свого часу був в самому місці,
найбільш відомим грішником. І говорили, що ця людина невиправима. Тобто він же, йому ніхто не поможе, ні церква не поможе, ні Бог не поможе. А одного разу він попав на зібрання, де читалося Слово Боже, і почув цю притчу, і він подумав, слухайте, а чого дьявол так хоче це слово, яке людина не поняла, не зрозуміла? Чого він приходить його викльовує? Значить, він боїться, що Слово Боже має таку силу, що може пробити і таку голову, яка не розуміє. Значить, все, що мені треба, просто Слово Боже читати. І Бог моє серце може змінити. Думаю, труднощі, які ми переживаємо в Україні, це теж якийсь Божий засіб, щоб зробити ось той ґрунт, який як затоплена дорога, зробити його м'яким. Що ми робимо, коли ґрунт твердий? Ми його вспахуємо. Великі поля пускають трактор, який орить. Ось, можливо, емоційні гаразди – це те, що Бог допускає наше серце. Щоб ми стали людьми, які зрозуміємо Слово Боже. Йдемо швидше. Наступний, це буде вірш 5. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де небагато було землі. І швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. Взагалі в Ізраїлі багато такої землі, що ніби ґрунт, а копнеш далі, а там каміння. І ось впало на таку землю. Воно впало, проросло, навіть швидше, тому що, скоріше, земля прогрівається. Але швидко, але недовго. Воно засохло. Засохло, тому що, щоб воно росло, коли сонце жарить, треба, щоб коріння йшли до глибокої землі, де там ще є якась волога, і воно може живитись. Ісус дає пояснення, вірш 20, а посіяний на кам'янистому це той, хто слухає Слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи в собі кореня, він є непостійний. І коли настають труднощі або переслідування за Слово, він відразу спокушується. Це людина, яка зрозуміла Слово Боже, зрозуміла Івана, зрозуміла, що треба покаятися. І говорить, да, я каюсь, я готовий, я буду йти за Господом. Я буду жити як християнин, але ось є такий термін поверхносний, значить, поверховий. Це в нього поверхова віра. Ось. Поверховий, бо шар дуже тоненький. І нема глибокого коріння. І він досить швидко, можливо, забуде за свої переконання, чи лише свої переконання. Тому Ісус Христос, коли йому не раз підходили люди, говорили, ну, давай я з тобою піду. Він каже, слухай, а ти готовий йти? А ти знаєш, що це стоїть? Ти розумієш, яке життя? Ну, і як перший тест на глибину нашої віри, це коли виникають труднощі, коли ти увірував, а твої домашні, твої родичі кажуть, ти що, з глузду з'їхав? Та ти кажеш, я взагалі від тебе відкажусь. І якщо ми дійсно щиро віримо, то ми розуміємо, що Бог – це головне, що Євангеліє – це правда. Третій вид ґрунту, куди падає зерно, Слово Боже, вірш 7. Інше впало в терня. Терня – це бур'ян. А терня виросла і заглушила його. Ну, знаєте, буряни ростуть швидше, ніж те, що ми посіяли. І більше ростуть, вище ростуть. Якщо їх не вирвати, що ми не тільки сіємо, коли хто має городи, а ще потім йдемо раз полимо, вириваємо ті буряни. Чому? Не вирвати бур'ян, не буде толку. Ну, буде рослина наша, яка ми посіяли, але з нього нічого ти не зірвеш. Не буде нічого корисного. Бур'ян треба вирвати. Якщо не вирвати, він заглушить, і не буде плода. 22 вірш. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово. Він слухає, воно в нього, якби його відродили у серце. Але клопоти віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. Це людина, яка ще прийняла Слово Боже, яка стала якби християнином, яка ожила,
Але Ісус говорить, шукайте перш за все Царство Боже. Як шукати перш за все Царство Боже, якщо твої думки за щось інше? Ну, в Євангелії, пам'ятаєте, багатий юнак є такий антигерой, людина, яка досить була така вічлива до Христа, він хотів за ним піти. Йому сподобались проповіді Христа, сподобались вчення Христа. Але коли треба було вибрати Христос чи гроші, думаю, на що мені Христос, коли в мене гроші? Пару слів за Дейла скажу. Пару слів за Дейла. Вчора добрався з Молдови, я трошки з ним знайомився. Запитався, ти так подорожуєш, значить, що ти вже на пенсії, ти видно, що не на роботі. Кажу, мені ще до пенсії 2 роки. Ну, в Америці пенсія кому вже 65 років. Тому дають пенсію і жінкам, і чоловікам. А мені ще 3, кажу, але я вже рік не працюю. Кажу, за що ти живеш? Кажу, а я дуже довго до цього працював. З самого дитинства, весь час на роботі. Я собі подумав, ну, в мене вже і так не мріє заощадження. Мені не треба чекати, поки мені дадуть пенсію. Мені вистачить того, що я вже заробив, щоб якось почати щось робити для Бога більш корисно, більше. І він не раз їде в різні країни за свій кошт. Сам все оплачує. Йому за це ніхто не платить, він сам витрачається. Бо у нього думка, щоб в своєму житті щось, якийсь плід для Бога принести. Зробити щось то, що Богу подобається. Богу нравиться. Ну і саме про це говориться, про останній ґрунт, останню почву. 8 вірш. А інше впало на добру землю і давало плід одне в 100, одне в 60, одне в 30 разів. І Ісус пояснює, а посіяння в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, тому приносить плід. Один родить у 100 разів, інший в 60, інший у 30. Господь бажає, це його слова, які він сказав учням. Я вибрав вас і насановив, щоб ви йшли і приносили плід. Через тиждень ми будемо святкувати свято жнивче. Це подяка Богу за врожай, день подяки. От ми дякуємо, що нам Бог дає плоди, нам Бог дає все необхідне. Але також Бог каже і хоче, щоб ми були для нього якимось плодом в своєму серці. Що ми Богу приносимо, що ми йому даємо, що життя наше йому віддає, як життя наше родить на ті слова, на той Євангеліє, яке він нас засіває. Тому хай нас Бог благословить, бути саме такими слухачами. В принципі, це проповідь про те, як ми слухаємо, чи притча про те, як ми слухаємо Слово Боже, як ми читаємо, як ми слухаємо. Господь говорить, знаєте, що може бути 4 реакції. От, 4 різних реакції. І тільки з цих 4 одна та достойна, яку Бог чекає. Ну, от, з того всього ґрунту, з тих 3 варіантів, фермера було якась користь? Жодної. Чи склювали, чи засохло, чи просто бур'ян заглушив? Жодної. Тільки остання, до якої Бог нас закликає бути схожими своїм розумом, своїм серцем, читати Слово Боже, слухати Його і в своєму житті Його відображати, давати право Йому нас змінювати, бути людьми Євангелія. Хай нас Бог цьому благословить.